сейчас вместе. Експерти криміналісти, які проводили одну з перших експертиз та назвали чотири ймовірні причини пожежі у таборі Вікторія, раптово виявилися невідомими для МВС, до складу якого повинні належати. Відповідний документ отримав Київський районний суд на свій запит. Спеціалісти повинні були прибути на допит. На ваш запит щодо участі в судовому провадженні в суді першої інстанції, вони однакові, Остапова, Вишневського, повідомляємо, що на обліках Київського науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру МВС України такий працівник не перебував і не перебуває. Стосується одного і стосується іншого. У кого ж ви діли? Не знаю, може вам комусь смішно. Прокурор припустила, що, можливо, була помилка у прізвищах, тому надійшла повторний запит. Серед потерпілих є думка, що таким чином правоохоронці можуть намагатися приховати помилки, що були допущені під час експертизи. Моє мнение, що слідчі органи повністю все сфальсифицировали, також цю експертизу. Либо уволили цих людей заднім числом, коли ми подали запрос о том, что их нужно допросить, потому что там явно нарушение в экспертизе. Насколько мы выяснили для себя, там эксперт-физик проводил химическую экспертизу, хотя он этого... Причем резонансное дело и серьезная экспертиза, ее проводили люди со стажем работы 1-2 года, чуть ли не стажеры там. Також суд отримав відповідь від прикордонників про те, що з квітня по серпень цього року художник-керівник Тетяна Єгорова, у кімнаті якої розпочалася пожежа, не в'їжджала на територію України. Батьки загиблих дітей неодноразово заявляли про необхідність її допиту. Причину пожара уже установили вот сейчас. Я считаю, что должна дать показания в первую очередь руководитель танцев Егорова Татьяна Лев, что все-таки у нее в комнате произошло. И где была планерка? Я не верю, что была планерка там, где они все описывают. И не всех еще вожатых допросили. Саме ж засідання вже чергове пройшло безрезультатно. Позов справи довелося відкласти тому, що одразу три адвокати різних сторін надіслали до суду відповідне прохання, що і зробив суд.